Солдат Ченцов Олександр Едуардович, 2000 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 17, закінчив ПТУ номер 22. Призваний на військову службу за контрактом 27 листопада 2019 року. Загинув 4 грудня 2025 року під час перебування у відрядженні в районі населеного пункту Підпільне Дніпропетровської області.